Наші вітання в ефірі. Актуальна розмова. Мене звуть Олександр Іващенко. В Україні продовжується війна, а ми в нашій програмі продовжуємо розповідати про те, чим живуть черкаси і чого потребують в цих умовах. Сьогодні хочемо поговорити про один з гуманітарних центрів, який працює в нашому місті. На ці питання нам відповість заступник міського голови Черкас Марина Гаркава. Наші вітання, пані Марино. Центр, який розташувався у будинку культури Кулика, скільки вже він працює, як він організувався? Центр працює з 26 лютого. Почав свою роботу з заклику міського голови. Це була його ініціатива. Він зробив заклик до містян про потребу об'єднатися в спільній меті допомозі нашим переселенцям. Анатолій Васильович поставив нам конкретні задачі, як повинен і для чого повинен функціонувати центр. Зорієнтував нас на те, що ми будемо допомагати всім і стільки часу, скільки буде потрібно. Звісно, контролює діяльність, вносить ініціативи, допомагає. Тому це, власне, створення цього центру – це була ініціатива міського голови. 26 лютого. Хто відразу відгукнувся, щоб працювати в цьому центрі? Скільки було людей спочатку і скільки зараз працює? Буквально відразу на наступний день на будинку Кулика зібралось дуже багато людей. Дуже багато людей, ті, хто хотів допомогти, прийшов, приніс допомогу. І тих, хто залишився і став волонтером, доєднався до такої великої команди, яка працює дійсно на забезпечення для людей і люди для людей, я б так сказала. Чи є якісь структури, які допомагають в забезпеченні роботи центру, чим вони займаються? Ви знаєте, я постійно говорю на ефірах про центр, про допомогу евакуйованим людям. Сьогодні дійсно хотілося б зробити акцент на людях, які працюють в центрі. Люди, які є найбільшою цінністю і без яких ця робота не була б такою ефективною, такою атмосферною, такою душевною. Якщо починати з навіть з самого початку, коли ти заходиш в центр, у нас на прийомі стоять хлопці. Хлопці – театрали обласні, які приймають товари, які розсилають по групам. Якщо говорити про інші структури, які долучені, організована консультація «Астра» долучилась до нас, щоб надавати послуги психологічні і медичні. Приходить фахівець, так? Приходить фахівець, і він сидить в залі. Так. Працюють юридична консультація, працює консультація по з центру зайнятості. Працює медик, я вже казала, психолог. Тобто всі такі базові потреби, які по трудоустрою, по юридичним консультаціям, це все доєдналися волонтерські і комунальні заклади, і вони надають консультацію. Ну, тобто ми вже підійшли до питання, от які зараз от сформувалися напрямки роботи в центрі, хто їх забезпечує? Напрямки роботи в центрі – це в першу чергу, коли переселенці до нас приходять, а приходять вони до нас, звісно, проїжджаючи блокпост. Ми на блокпостах роздаємо їм листівки, тобто з нами в такій співпраці блокпости працюють, роздаються листівки, де вказана адреса, цілодобові телефони. І от прийшли переселенці на пункт, і, звісно, перше, що вони роблять, це проходять реєстрацію. Реєстрацію здійснюють працівники Департаменту соціальної політики і працівники ЦНАПу. Працівники ЦНАПу теж дуже сильно допомагають в тому, що вони в залі консультують людей, тому що поки одні проходять реєстрацію, інші сидять в залі очікування. Працівники ЦНАПу – це люди, які знають, як працювати з людьми, вміють комунікувати.
І, звісно, цю реєстраційну форму взяла на себе служба соцполітики і ЦНАПу. Хочу зазначити, що керівник ЦНАПу навіть ходить, не просто організував процес, а навіть сам, власно, ходить на цілодобові зміни і в нічну чергує. Тому дуже велике всім спасибі. Продовжу, да? І це перший щабель – це реєстрація. Потім люди формують потребу. Формують потребу і підходять, отримують ліки по групам, потім отримують продукти харчування, отримують одяг, отримують гігієну. І, звісно, на цих всіх пунктах видачі працюють люди, які переймаються кожною історією. Я хочу відзначити працівниць будинку Кулика, які щоденно роблять по 300-400 стаканів чаю і бутербродів, щоб ці люди, очікуючи, могли перекусити після тяжкої дороги і трішки заспокоїтися. Тому це робота, ну, дуже багатьох людей. Це і департамент освіти, і гуманітарної політики, який дійсно дуже допомагає і в роздачі ліків, і садочки з нами дуже тісно співпрацюють. Ми просимося до них завжди зберігати свої ресурси, тому що в нас не вистачає своїх приміщень. Ну, дуже багато людей. Я боюся когось не упомянути, але по ходу буду ще продовжувати. Ну, я так розумію, що це цілий комплекс. В цьому центрі це комплекс послуг і того, що може отримати. Да, це величезний такий організм, який працює на прийом, видачу. Це складські приміщення, де зберігаються запаси. Це логістична система, коли ми возимо продукти, ресурси. Це система, навіть коли приїжджає там велика родина, і вони взяли ці продукти, і їм немає як доїхати до пункту, який визначили по проживанню, то береться також наші водії, їх супроводжують. Да, до місця. Чи працюють в центрі переселенці? От можете, якщо так, якусь історія появи от їх, можливо, якась історія справді от привертає увагу до. Так, ви знаєте, в нас ще хочу трошки повернутися і зайти в історію. У нас є така працівниця, вона з цивільного захисту Черкаської міської ради, Тетяна Глінська. Вона теж дуже переймається, вона організовує ці бази на поселення, контролює кількість місць, куди переселяють. І вона у нас збирає також цю такі історії, які нам потім розповідає. Є у нас жінка з Харкова, яка під взривами ракет добиралася до міста Черкаси. Вона приїхала дуже травмована, вона 3 дні ходила по місту, просто плакала і не знала, де її, ну, знайти себе, де її, що взагалі робити. Людину відірвали від дому, да, звичайно. Отак вона дійшла до центру. І зараз вона найактивніша, одна з найактивніших дівчат, які плетуть сітки. Вона заспокоїлася, вона знайшла своє місце, свою реалізацію. Тому це така історія, яка запам'яталась. Також у нас працює лікарка Сум, яка також працює на ліках і консультує людей. Теж тимчасово переміщена особа. Така дуже душевна людина. Спостерігаєте от активність від пересічних черкащан? От, крім організацій різних, не спадає активність, приносять допомогу? На початку функціонування центру, звісно, це був такий бум. Можна говорити про те, що зараз, наприклад, трішечки воно вирівнялося і вже не такий ажіотажний процес. Але я б не сказала, що він зменшився. Він просто став спокійніший, плановий, тому що тоді бігли всі і хотіли в одну минуту всім допомогти. Зараз уже люди більш спокійно, просто плавно працюють, поповнюють ресурси. Черкащани – це дуже великі молодці, вони діляться всім, хто чим може, хто приносить сковорідку, хто постільну білизну, хто засоби гігієни, бабусі приносять сушки. Тобто дуже-дуже велика допомога. Без їхньої допомоги центр би не мав такого життя, нам би не було, що в таких об'ємах видавати людям.
От можна зараз сказати, от уже більше місяця працює центр. От яка зараз от найбільша, скажімо так, складність у роботі волонтера, а яка найбільша втіха? От такі протилежні моменти. Найбільша складність – це бачити людей, які знаходяться в такому стані жахливому, втікаючи від війни. Чути ці історії, бачити оце людське горе. І розуміти, що дійсно відбувається жах, відбувається війна. Це дуже важко, коли ти кожен день через себе це все пропускаєш. Тому я дуже наполягала на початку роботи центру, щоб центр працював через добу, щоб були зміни. Тому що я розуміла, що якщо люди будуть щодня так працювати, вони вигорять. Да. Тому вони працюють через добу, щоб мати якийсь час для відновлення сил. Тому що це дуже дійсно важко. Зараз ще ми запустили такий проєкт, що неділі в нас будуть наші партнери з Червоного Хреста приходити до наших волонтерів і так психологічні такі розмови, щоб трішечки вирівнювати емоційний, психологічний стан. Що втішає? Втішають діти. Коли їх так багато до нас приїжджає, цих маленьких на ручках, які ще не ходять, і вони, як циганські діти, ходять з рук в руки, вони так посміхаються. Я просто спостерігаю, як надихається наших волонтерів. Саме діти їх надихають. Безпосередність. Да, безпосередність. Вони маленькі, вони наше майбутнє. Ми всі заряджаємося і знаємо, раді чого ми відведемо цю війну. Можливо, і добре, що вони зараз ще деякі не усвідомлюють. Звісно, жахи війни. Так. Чи потребуєте зараз волонтерських рук? Як взагалі можна потрапити до вашого центру працювати? І які критерії відбору? Кого ви берете? Ну, якщо говорити про статистичні такі дані, то я хочу в розрізі сказати, десь 50 на 50 у нас працюють волонтери, 50 – посадові особи. Дуже б хотіла зупинитися саме на волонтерах. Це люди наскільки різних професій, різного віку, але єдині в своїй роботі в прагненні. У нас працюють і фотографи, і дизайнери, і художники, і кандидати наук, і професора. Ну, тобто, я ще раз дуже перепрошую, щоб нікого не забути, просто хочу донести той меседж, що люди об'єднані метою – це дуже велика сила і дуже великий потужний інструмент. Вся Україна працює. Як до вас потрапити можна? На початку в центрі було десь близько 150 осіб. Потім з часом чуть-чуть хтось десь вийшов на роботу, хтось якісь інші трошки справи з'явилися. У нас зараз 117, і зважаючи на помешкання, яке визначив нам міський голова і дуже допомагає будинок Кулика, воно не настільки велике, ми дуже хвилюємося, щоб воно там було комплексне обслуговування, чи ми не перевантажуємо руками волонтерів, тому що щоб все було злагоджено. Хоча люди дуже багато приходять, пропонують свою допомогу, ми всіх пишемо на резерв, і якщо в нас випадають люди по тим чи іншим причинам, ми телефонуємо і запрошуємо до співпраці. Також хочу сказати, що всі пункти, як складський, так і гуманітарний центр, працюють по системі перепусток, тобто такі перепустки ми видаємо, вони діють певний період, там зазначено прізвище, тому що дуже багато людей, їх потрібно, ну ми, звісно, вже своїх всіх знаємо, але потрібна ідентифікація, в нас постійна охорона цілодобова на центрі. Ну, і щоб час дуже неспокійний, тому ми контролюємо. Пані Марино, перед вами лежить лист. Це так, я так розумію, це лист від черкащанина до переселенців. Я пропоную, давайте покажіть його в камеру. Це сьогодні дівчата. Від руки написано. Да, сьогодні дівчата знайшли так. В речах. І якщо говорити про наших містян, про волонтерів, то я б, з вашого дозволу, б зачитала так, його, щоб зрозуміти їхню я думаю, це варто почути. Душу. Привіт!
Не знаю, звідки ляти, та сподіваюсь, тобі сподобаються Черкаси. Що ти можеш тут подивитись? Завітай в сквер імені Богдана Хмельницького, краєвиди та Дніпро, долину Троян, Сосновий Бір, знову ж таки Дніпро, сосни, прогулянки, Черкаський зоопарк. Прогулятися тихими вуличками міста, вдихни пахощі весняного міста. Сподіваюсь, речі тобі сподобаються. Торбинку залиш собі на згадку про Україну. Вікторія. Все буде Україна. Тебе вітають Черкаси. Справді береться за душу. От, об'єдналася Україна і продовжує об'єдналася, об'єдналася. Да, це дуже велика. От турбота відчувається, ну, це турбота от така. Да? От, людина як могла, так і потурбувалася. Так, так. І просто щодня спостерігаючи людей, які приносять, людей, які отримують цю допомогу, ти розумієш, що, ну, що це все, знаєте, ця втома, вона якби щоденно накоплюється, але ти розумієш, що ти там подивився цю історію, ти побачив цих людей, ти розумієш, що тобі треба вирівняти спину і йти далі, тому що треба ще багато роботи зробити для того, щоб наша перемога сталася. І від того, що ми робимо зараз в тилу, теж залежить наша перемога. Я можу сказати з впевненістю, що гуманітарний центр забезпечує не тільки це не тільки про тимчасово евакуйованих людей. Ми також працюємо на передову, ми передаємо ті речі, які з нами діляться. Ми налагодили виробництво енергетичних батончиків, це те, що хлопці просили по запиту. Ми співпрацюємо з теробороною. Тобто все, що ми можемо, і той ресурс використати максимально на користь людям, які стоять в лавах Збройних сил і тероборони, ми теж це робимо. Які зараз потреби в центрі? Чого потребуєте? На сьогодні ми дуже потребуємо ліків. Ліків заспокійливих, сердечні ліки, температура, від температури дитячої, алергії, шлункові, мазі грибкові. Тобто от такі ліки в нас дуже поряд. Ну, люди приходять, і потреба, і від тиску ліки. Порошок дуже правильний порошок. Так. Ну, до речі, ви ці потреби виписуєте, вивішуєте на так. У нас для цього ми створили, так як весь світ зараз живе в соцмережах. Ефективність донесення інформації також є через соцмережі. Є сторінка гуманітарного центру, є сторінка Черкаської міської ради. На своїй сторінці роблю публікації. Там завжди актуальні потреби, там завжди історії, там завжди звіти роботи, тому що ми розуміємо, що весь той ресурс, який довірила нам громада, ми його приймаємо, потім ми звітуємо, скільки ми видали ковдр, скільки ми видали крупи, скільки ми видали постільної білизни. Тобто по всім групам ведеться облік видачі цих товарів, щоб люди розуміли, в яких об'ємах вони створили це чудо. Ну, ви вже по часу працюєте достатньо для того, щоб от у вас якісь вже традиції сформувалися от вашому центру. Традиції? Може, так, є вже щось? Традиції, ну, в першу чергу, це хвилина мовчання завжди кожного дня о 9-й годині ранку на центрі. Хвилина мовчання згідно з державною такою традицією. Ми підтримуємо щоранку хвилина мовчання. Стараємося не оминути увагою наших працівників. Щодня в когось день народження або якесь професійне свято, ми до цього також... Якесь віддушина, так? Да, віддушина. Людям приємно, коли ти їм говориш дякую, коли ти їх обіймаєш, коли ти їх вітаєш, коли ти просто їх підтримуєш, тому що в оці такі щоденні агонії роботи багато людей, багато ресурсів. Звісно, що людині потрібні ті балансуючі якісь важелі, за які вона буде триматися. Хвилини мовчання зранку, але ми ще таку робимо. Є такі траурні дати, коли у нас буває, то в Бучі були гори, це Краматорськ. Ми стараємося хвилиною мовчання завжди зробити такий маленький ілюстрований візуальний
захід, щоб показати свою підтримку тим людям, які там загинули, і пам'ять від черкаської громади. Хто хоча б кілька днів там попрацював у вашому центрі, вже, напевно, ніколи не будуть, вже не буде все одно. Вже не буде все одно, і ми ніколи не будемо тими, якими ми були до війни. Війна дуже змінила кожного з нас. Нас через центр на сьогодні прийшло 12 тисяч людей. Багато, мало. Це дуже велика кількість людей, в яких зламані долі і забране їхнє комфортне життя. Та й вся наша Україна вже не буде такою, як була, буде краще набагато. Завжди, от, хто приходить до нас, просимо от, звернутися до черкащан. От, у вас є можливість звернутися до працівників центру, до містян наших, будь ласка. Дорогі містяни. Ваша команда. Да. Дорогі містяни, я дуже вдячна вам від імені міського голови і від себе, від всіх працівників центру за той ресурс, який ви принесли, яким ви ділитеся щодня, за ваше добре серце, за вашу натхненну віру в перемогу, за те, що ми всі разом пліч-опліч щодня працюємо, щоб люди, які приїжджають до нашого міста, не відчували себе сторонніми, відчували себе в комфорті і в безпеці. Дуже дякую вам, низький вам уклін. Щодня радію вас бачити на центрі, тому до зустрічі. А працівникам гуманітарного центру, кожному волонтеру, кожній людині, яка дотична до роботи, всім галузям, які дотичні до роботи, всім волонтерам, хочу теж сказати дуже велике дякую і попросити вас, щоб ви розуміли, що хороший солдат – це солдат в строю. Тому, будь ласка, ще раз наголошую, шановні мої дорогі, бережіть себе, бережіть свої сили, тому що ми ще дуже потрібні для людей, які до нас приїжджають, для хлопців на передові. Ми маємо бути для них надійним тилом стільки, скільки буде потрібно. Обіймаю вас. Дякую, що прийшли до нас. Будемо і надалі гуртом наближати нашу перемогу. Шановні телеглядачі, це була Марина Гаркава, заступник міського голови Черкас. Говорили про роботу гуманітарного центру, який розташувався у будинку Кулика. Не будьте байдужими, і ми обов'язково переможемо. Щасти вам і пильнуйте себе.